Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Чим живе область?». Я Катерина Тригубова і в нашій студії гостя Оксана Янішевська, заступник голови Миколаївської облдержадміністрації. Вітаю вас в нашій Вітаю студії. Вас. Говорити будемо, як і завжди, по середах про актуальні питання з життя нашої області. І на сьогодні найактуальнішим питанням є наслідки негоди. З одного боку, сніг був довгоочікуваним, багато хто говорив, ну де ж воно, де ж зима? Де ж наша зима? Да. Ось нам зима і показала, що вона є, вона нікуди не ділася, вона присутня в нашому житті, і коли вже сніг пішов, стало занадто багато присутності її. І я пропоную нам з вами, так, і вам, шановні телеглядачі, зараз згадати оці два дні, які дійсно відкарбуються на нашій пам'яті. Давайте ще раз згадаємо, потім будемо говорити і про ліквідацію негоди, і про багато ще про такі теми, які відбувалися, які присутні в нашому житті і пов'язані з природними умовами. Будь ласка. Проїзд на дорогах державного значення Київ-Одеса, Кіровоград-Платонове, Одеса-Мілітополь-Новоазовськ, Дніпропетровськ-Миколаїв, Улянівка-Миколаїв, Олександрівка-Кіровоград-Миколаїв закриті. Рух на дорогах місцевого значення також значно обмежили. Рятувальники працюють в посиленому режимі. На лінію 101 надходять десятки дзвінків від людей, які опинились в сніговому полоні на трасах. Станом на 17-ту годину зі снігової пастки вже звільнили 100 машин і 200 людей. Хочу обратиться ко всем автоводителям, автолюбителям, лицам, которые думают перемещаться по территории Николаевской области. При передвижении соблюдать особую внимательность и осторожность, постараться воздержаться от дальних поездок. На сегодняшний день погодные условия, к сожалению, ухудшаются. Продолжительность осадков будет до 18 числа, до вечера. Возможно, переход снега в мокрый снег или в дождь, что, соответственно, осложнит погодные условия и может привести к возникновению каких-либо чрезвычайных происшествий либо ситуаций. В посиленому режимі працюють як рятувальники, так і комунальні служби. Для боротьби зі сніговою стихією задіяна вся снігоприбиральна техніка. На 5 основних автомагістралях області чергують 5 мобільних груп на автомобілях підвищеної прохідності. Вони укомплектовані всім необхідним обладнанням, шансовим інструментом, продуктами харчування і засобами для обігріву потерпілих. Основна їх задача – це виявлення людей, які попали в складні погодні умови, які попали в складні дорожно-транспортные условия, оказание им помощи, доставка в случае необходимости населения к пунктам обогрева и контроль за ситуацией, которая находится на автодорогах области. Через негоду створено обласний штаб швидкого реагування. На авто та залізничному вокзалах розгорнуті пункти обігріву, де можна отримати допомогу, випити гарячого чаю та перекусити. Працюють телефонні лінії 101 і 112, за якими слід телефонувати в разі надзвичайної ситуації. Всю ніч в обласному центрі та на околицях працювала снігоприбиральна техніка. Спецтранспорт на центральній вулиці випустили і великі підприємства. Втім, роботи ускладнюються рясними опадами, сніг мете не зупиняючись. Хорошо, хоть раз грибают в этом году. В том году и не расчищали, и на работу пешком, с работы пешком. В этом году порасчищали дороги немного. Пересічні містяни допомагають водіям автівок, що застрягли в снігу. За допомогою мотузок звільняють транспорт з полону. Співробітники поліції координують рух, аби не допустити аварійні ситуації. Прибираємо в даний час транспортні засоби, які в даний час загромождають праву полосу для руху, для того, щоб пустити тролейбуси наші. У зв'язку з погодними умовами не всі перевізники вийшли на маршрути. Вулицями Миколаєва курсують 300 мікроавтобусів та 5 тролейбусів. З утра відкапували спочатку во дворі легковую, потім час відкапували машину, автобус. Знаємо, що в будь-якому випадку возити треба. На зупинках громадського транспорту великі черги бажаючих дістатися додому. Я жду конкретний 9-й маршрут. Час уже стою. На що сподіваєтесь? Дочекатися. А пішки ні? Пішки можливо, але хочеться дочекатися. Негода викликала і продуктову паніку. З полиць магазинів зник хліб. Люди несуть торби з їжею про запас. Колбаски привезли нам, Баличок, Бужинінку привезли, все привезли, таке, що ми заказували. Ну не всі хліб, десь на під'їзді, десь їде. А так, взагалі, практично, хто може виїхати, туди виїжджає, звісно.
Тим часом робочий ранок для співробітників юстиції розпочався з неприємної несподіванки. На будівлі, де розташоване обласне управління, впав дах. 16-метрові залізні перекриття не витримали кількатонного снігу та завалилися. На щастя, ніхто не постраждав. Звернули увагу на балкон, побачили, що наліпання снігу призвело до зруйнування даху цього балкону. Винесена документація, винесена техніка, яка перебувала на зберігання даному приміщенню. Зараз ця аварійна криша продовжує давити на формуги застеклення балкона, і в зв'язку з цим формуги можуть упасти. Снігова погода на Миколаївщині протримається ще принаймні добу. Потім на зміну рясним опадам прийдуть морози. Ось так, це два сюжети. Працювали наші колеги у неділю і понеділок. Ви побачили, як все відбувалося і на наших очах, і на очах наших кореспондентів. Зараз, слава Богу, вівторок і середа вже хороша погода. Так, ми вже дочекалися хорошої погоди, але все ж таки робота по ліквідації наслідків, вона продовжується і... Наш голова облдержадміністрації, він постійно тримає це на контролі. Так. Так? Він звернувся вчора, так? Він звернувся до нас, до громадян зі зверненням. Невеличке таке, давайте подивимося і все, і будемо вже обговорювати наслідки і їх ліквідацію. Будь ласка. Работа идет непосредственно с четырьмя гарнизонами военными для того, чтобы обеспечить как можно быстрее проезжаемую часть в городах к населенным пунктам. Населенные пункты все обеспечены продуктами питания. Там, где есть небольшие временные перебои, работает сегодня техника для того, чтобы доставить хлеб, молоко. Ось так продовжують працювати, я так розумію, і гарячі лінії, так, 101 і 112 вони включені, тому якщо є десь проблеми, будь ласка, телефонуйте, все фіксується, все передається тим службам, які опікуються саме нормальним життям, скажімо так, нашим нормальним життям, навіть у таких умовах. А з вами давайте ми поговоримо про... те, як працюють з незахищеними верствами населення, тому що нам з вами, людям, які працюють, людям, у яких є родичі, трошки легше, тому що ми можемо допомагати один одному, так, сусідам, своїм родичам. Є у нас люди, які безпритульні, і їм найважче. Що робиться для них, як відшукуються, тому що людське життя – це найважливіше. І якщо негода, то потрібно на таких людей звертати ще більше уваги, ніж в нормальному так, житті. Так, дійсно. Це категорія людей, які потребують додаткової уваги, тим більше в таку негоду, коли і мороз, і снігові замети, і ми бачили це і в сюжетах, і на вулицях нашого міста. Але я хочу сказати одразу, що ми почали готуватися до зими ще заздалегідь, так як це має бути. І для нас зимова негода не стала зненацькою подією і не звалилася на голову. Тобто про пункти обігріву, про допомогу безхатченкам нашим або тим людям, які потрапили в складні життєві умови, ми говорили з вами ще і місяць, і два місяці по тому. І пункти обігріву розгорнуті по всій області. Їх більше, ніж 300, 330, якщо бути точним, працюють на сьогоднішній день пунктів обігріву. В кожному районному центрі, в кожному населеному пункті розгорнуті такі пункти обігріву. Такі пункти є і в Миколаєві. Наприклад, в Миколаєві за останні дві доби скористалося майже 200 осіб пунктами обігріву і отримали гаряче харчування. Постійно працює в нашому центрі реінтеграції громадян, приготування гарячої їжі для того, щоб можна було надати такий вид допомоги, тому що в таких складних погодних умовах гаряча їжа дуже сприятлива, дуже рятує людей від переохолодження. Звісно, що в кожному нашому територіальному центрі надання соціальних послуг є необхідний запас тих речей, які можуть стати в нагоді людям, які опинилися в складних життєвих обставинах, тим більше в таку холодну погоду. Ці теплі речі, які ми збирали ще злітка, восени, постійно ми нагадували про те, що ми збираємо теплі речі для тих, кому вони можуть стати в нагоді. І сьогодні є можливість поділитися і ці теплі речі надати тим, кому вони необхідні. Також обов'язково в кожній лікарні
на території області розгорнуті додаткові ліжко-місця на той випадок, якщо будуть траплятися люди, або ми будемо когось підбирати на дорозі, ну, будь-які обставини бувають. Так, і в лікарні наші забезпечені додатковим необхідним, всім необхідним для того, щоб приймати таких людей. Тому на сьогоднішній день допомога надається, і ми маємо той запас необхідних речей, які на сьогоднішній день потрібні. Я ще хочу звернутися до наших телеглядачів. Якщо ви бачите на вулиці людину, яка потребує допомоги, якщо це особа без постійного місця проживання, ну, їх видно, так? Вони виглядають не дуже добре, трошки, скажімо, відрізняються. Так, відрізняються від звичайного людини, яка йде по вулиці, підійдіть. Підійдіть, можливо, саме в цей момент потрібна допомога, можливо, купіть якусь їжу, можливо, спрямуйте дійсно до якогось медичного закладу. Я розумію, що Кругова – це далеко, і не кожна людина дійде, наприклад, з іншого району до тієї Кругової, немає такої лікарні, можливості, да, але приймають їх лікарні. І обов'язково, навіть порадою, так, і що піди, будь ласка, піди туди, і там тобі допоможуть, і якоюсь хлібиною, якоюсь... Склянка теплого чаю. Так, теплого чаю, ну це так, може врятувати життя, і це буде надзвичайно добре, тому що людське життя – це надзвичайна цінність, це найцінніше, що є в нашому житті. Ще одна проблема, пов'язана з зимовим періодом, це вірусні інфекції, грип. Бачимо і говорили в програмі, яка була на минулому тижні, про те, що в багатьох областях вже є епідемія, в багатьох областях є випадки, коли трапилося найстрашніше, людина померла саме від цієї хвороби. У нас епідемії поки що, слава Богу, немає, але все ж таки є такі тривожні дзвоники, що потрібно, можливо, посилювати і свою увагу, і увагу лікарів саме над цією темою, що робиться. Так, дійсно, ситуація по в цілому по країні з епідемією захворюваності на грип та ГРВІ продовжує загострюватися, але на Миколаївщині нам ще зарано говорити, і ми знаходимося дуже далеко до епідпорогу. На сьогоднішній день, якщо апелювати цифрами, то за два тижні нового року на грип та ГРВІ в області захворіло 3872 особи. Це показник 33 особи на 10 тисяч населення, що нижче за розрахунковий пороговий рівень на 38%. Тобто ситуація поки що не є кричущою. Тим не менш, питома вага серед захворівших дітей до 17 років складає майже 60%. Всього захворіло майже 1000 учнів шкіл, що у два рази вже перевищує рівень показників минулого року. На превеликий жаль, на сьогоднішній день зареєстровано один летальний випадок від грипу на території нашої області, в місті Очакові. Але на сьогоднішній день приймаються всі необхідні міри для того, щоб вчасно вживати заходів. І ми вже подали клопотання на комісію, є така комісія техногенно-екологічна безпека та розгляд надзвичайних ситуацій із зазначеного питання. І сьогодні готуємо, вже підготували ряд заходів для того, щоб і попередити епідемію, і вчасно оголосити, якщо буде така потреба. На сьогоднішній день, ви знаєте, у зв'язку з погодними умовами відмінені заняття в школах. І в більшості шкіл області заняття не відбудуться ще сьогодні. В деяких районах продовжені канікули, так звані, до кінця тижня. Можливо, це також буде сприяти тому, що діти не будуть знаходитися в замкненому приміщенні, і нам вдасться все ж таки не дійти до епідпорогу в нашій області. Тим не менш, всі заходи готові. Управління охорони здоров'я області також готове для того, щоб робити все необхідне
Якщо така ситуація станеться, якщо кількість захворюваних підвищиться. Але робота ця триває щоденно, і на сьогоднішній день є госпіталізовані, звісно, у зв'язку з гострими респіраторними інфекціями. Є на сьогоднішній день дві людини в достатньо складному стані, які знаходяться в реанімації, але допомога надається, і ми сподіваємося, що все буде добре, люди вилікуються. Хотілося б звернутися до наших громадян і в першу чергу говорити про те, що наше здоров'я в першу чергу в наших руках. Багато говоримо про те, що не потрібно довго знаходитися на вулиці, не потрібно допустити переохолодження, провітрювати приміщення. А особливо на сьогоднішній день вчасно звертатися до лікарів, до медичних закладів, якщо ви відчуваєте, що ви захворіли, або якщо піднімається температура. Це дуже важливо вчасно встигнути попередити захворювання, або вчасно звернутися до медичних закладів. Тому, будь ласка, не зволікайте. Якщо ви відчуваєте, що хвороба все ж таки вас застала, звертайтесь до медичних закладів. Ще одна така з'явилася у нас нагода бути більш благородними, скажімо так, це наші депутати, так, вони також долучилися, народні депутати, обласні депутати, міські депутати долучилися до такого явища, як соціальне патрулювання. Користувачі соціальних мереж бачили пости наших депутатів про те, що хтось виїжджає і допомагає на трасі, хтось просто на авто їздить по вулицях і також допомагає тим, хто потребує допомоги. Це було активно дуже от в ці такі дні складні. Зараз трошки змінилася ситуація. Чи продовжується таке соціальне патрулювання? Так, соціальне патрулювання дійсно продовжується. Я вчора навіть слухала разом із своїми друзями той канал в рації. Да, ми всі про це зараз вже чуємо і знаємо, там, де передають інформацію екстреного характеру, де трапляються якісь затори, кому потрібна допомога. Це дійсно звичайні городяни, звичайні люди, які стали на цей період волонтерами, які мають транспорт, не знаю, хтось має лопату, хтось має просто бажання допомогти тим, хто, кого спіткала негода. Тому люди настроюють свій мобільний телефон на визначений канал і мають можливість передавати інформацію. Дуже багато допомоги було надано саме лікарям і швидким допомогам. Швидким допомогам, які зупинялися в снігових заторах і не могли дістати до хворих. Ці волонтери, там серед них і звичайні люди, і є й депутати, будь-хто може налаштуватися. Просто так заклик був саме від них, тому що от люди відомі, скажімо. Я знаю, що там є журналісти, і є люди, багато. Які... Багато, ну це так більш було з минулого року, так, це ну, для нас більш звично, так скажімо. А от відомі люди, вони також долучилися і вони показали, що за ними дійсно вони можуть організувати, і за ними не лише потрібно йти, а ще й приємно і корисно для себе ще робити. Для нас було дуже важливим і показовим, коли лікарі, які не могли на машинах, на транспорті, або на швидкій допомозі дістати до хворих за адресою, ті люди, які чергували по місту, якраз то допомагали підвести лікарів до тих хворих, які потребували допомоги. Це дуже важливо, дуже показово, тим більше, що під час негоди кількість викликів на швидку допомогу зросла майже вдвічі. І по області, і по місту. Це зрозуміло, тому що хтось збирався йти в поліклініку, наприклад, в понеділок, і зрозумів вже, що з хати не може просто вийти в таку негоду, викликав швидку допомогу. Тому кількість викликів була набагато збільшена, і якби не така допомога волонтерська, допомога громадян, дуже було б важко справитися з усіма викликами. Хоча швидка, звісно, реагує, і дякувати тому, що люди слідкували цього року за засіданнями штабу, за тією інформацією, яка постійно лунала від оперативного штабу, там, де ми звернулися припинити шкільні заняття. Це ж знову ж таки полегшило
пересування громадського транспорту, коли діти не вийшли на заняття в школу. Ми звернулися до керівників підприємств, попросили зробити вихідні для своїх співробітників, не виводити людей на роботу, дати вихідний. І знову ж таки це полегшило, люди не стояли в чергах величезних на зупинках транспорту, не виїхало такої великої кількості машин, що не спричинило заторів і дало можливість вчасно почистити дороги. Як в місті, трошки складніша ситуація була в області, тому що люди все ж таки, незважаючи на попередження на постах поліції про те, що автомагістралі нашої області закриті і потрібно дочекатися, поки ми розчистимо дороги і потім вже виїжджати. Все ж таки хтось намагався проїхати, чим створювали інколи такі ситуації, коли техніку доводилось направляти не для розчистки, а для допомоги тим, хто все ж таки не скористався порадами оперативного штабу. Але на сьогоднішній день вже дорога до Нової Одеси відкрита для легкового транспорту. Сьогодні ми чекаємо відкриття траси Одеса-Миколаїв і Дніпропетровського напрямку. Була така інформація, що до нас приїздив чи приїхав голова облавтодору для того, щоб з'ясувати ситуацію. І була така інформація, що на Миколаївщині найскладніша ситуація з дорогами обласного значення. Це не дуже ваша тема як заступника, так, але все ж таки, можливо, ви що знаєте, чи дійсно так, і чи допоміг приїзд голови облавтодору до того, щоб ситуація покращилася. Голова облавтодору також має контролювати і те, що відбувається в області. Логічно, так само, що він приїхав. Так. Тому він, мабуть, хотів пересвідчитися, що саме відбувається на наших дорогах. Дійсно, нас застали опади, такі надзвичайні для наших територій. Дуже багато випало снігу, але тим не менше ситуація контрольована. І дякувати тому, що заздалегідь встигли підготувати роботу штабу, і штаб працював достатньо оперативно. А найголовніше, що ми зробили таке швидке інформування за всіма можливими джерелами, якими володіє наша область, інформування населення. І дуже сильно допомогли, звісно, соціальні мережі. Більше людей цього року дослухалося до порад штабу і вдалося ситуацію тримати під контролем. Звісно, складні випадки були, як ви знаєте, вчора породілля була на Задоманівському районі, яка була вимушена народити вдома. На сьогоднішній день вона вже знаходиться в лікарні, і вона, і дитинка в задовільному стані, але тим не менш, жінка була вимушена народжувати вдома, і лікар, який, тобто швидка не могла доїхати, а лікар прийшов просто пішки для того, щоб надати допомогу. Це, слава Богу, що все нормально. Все нормально, так. І наші рятувальники і медичні працівники рятували людей від переохолодження, такі випадки також були. Просто були люди, які виходили і переохолоджувалися, просто замерзали на вулиці. Але на превеликий жаль, трагічних подій не сталося. І штаб На превеликий жаль, що була така ситуація, але на щастя, трагічних ситуацій немає. Не призвела до того. Так, продовжують служби працювати. Найголовніше, продовжує працювати оперативний штаб і контролює ситуацію по всій області. Надзвичайно добре, і давайте повернемося до наших шкіл. Дві хвилинки залишається, але все ж таки навчальні заклади, вони які працюють, що з опаленням, тому що ця негода могла вплинути і на те, що в школі тепло, можливо, щось пошкодилося, можливо, якісь умови некомфортні для тих, хто навчається, так і вийде у четвер на навчання. Що там? Школи не працюють, діти знаходяться на вимушених канікулах. Є райони, де канікули продовжено до кінця тижня. Що стосується інтернатних закладів, там, де діти постійно перебувають, це було найголовнішим і те, що ми тримали на постійному контролі, тому що ми знаємо, що у нас більше 60 населених пунктів було без світла, але це були тимчасові такі негоди і світло кругом вже відновлено. Але всі наші заклади, так як і інтернатні, так і медичні
забезпечені генераторами, і ми заздалегідь потурбувалися про те, щоб кількість палива була достатньою для того, щоб в таких екстрених умовах можна було під'єднати і систему опалення, і надати електрику, щоб працювали котли, і діти або наші підопічні, які знаходяться в інтернатних закладах, не замерзли. На сьогоднішній день всі заклади працюють в штатному режимі, забезпечені теплом, забезпечені необхідним харчуванням, екстрених ситуацій немає. Так, були відключення і прорив опалення, наприклад, стався у Берсківському інтернаті. Але є декілька корпусів, з одного корпусу, де сталося проблемна ситуація, переведені діти. На сьогоднішній день ремонтні роботи продовжуються. Я сподіваюся, що найближчим часом будуть відновлено опалення в тому корпусі, в якому сталася аварія. І ще інтернатні заклади є не тільки там, де дітлахи перебувають, а ще й медичного спрямування, соцзахисту. Як там? 10 закладів соціального захисту, всі працюють в штатному режимі, вони також всі забезпечені генераторами, харчування вистачає, проблем в жодному закладі немає. Дякую, дякую за те, що були з нами сьогодні в нашій студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з нами. Пам'ятайте, протягом того часу, як вирує негода в нашій області і по всій Україні, працюють гарячі лінії, це номер 101 і 112. Будь ласка, якщо виявлено проблему, якщо виникла проблема, телефонуйте, надавайте інформацію, вона буде зафіксована і допомога скоро прийде. І допомагаємо один одному, тому що нам по силах це зробити, допомогти тим, хто потребує нашої допомоги. Я ж прощаюся з вами, до наступної зустрічі в ефірі телеканалу Миколаїв.